Куличук, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного з провідних вищих навчальних закладів нашого міста, авторка і співавторка понад 40 наукових статей. Доброго вам ранку! Доброго ранку! І хотілося б одразу зазначити, з чого починати, бо начебто і землю для посіву ми готуємо ще з осені. А зараз потрібно якось їх готувати? Ви знаєте, починати треба спочатку, тобто ви починаєте планувати, що ви будете висівати або висаджувати на наступний рік. Для цього ви, звичайно, повинні спланувати свою ділянку, там, де ви будете висаджувати або висівати. Ну і підібрати, звичайно, ті сорти, які вам більше подобаються. Угу. Тобто, якщо от я, наприклад, в цьому році вирішила висаджувати квіти, я тільки цього року почала там зачищати і готувати землю. А якщо людина заздалегідь знає, що на своїй ділянці буде садити якусь ту чи іншу певну культуру, то потрібно вже готуватися набагато раніше, так? Звичайно, з минулого року. Тому що необхідно, по-перше, врахувати, що росло на цій ділянці минулого року. Ага. Треба спланувати напрямок рядків. Тому що оптимальний напрямок рядків треба планувати і з півночі на південь. І враховувати ще схил. Тому що в нас в більшості ділянки або дачні ділянки, або городи, угу, вони під ухилом якимось, більший чи менший. І тому треба враховувати і цей момент. Всі рядки повинні бути поперек напрямку схилу. Ви зазначили, що потрібно також звернути увагу на те, що було до цього, так? На, звичайно, ділянці. От як це впливає на урожайність? Ну, по-перше, коли ви плануєте ділянку в цьому році, ви повинні розкласти як великий стратег-план, що було минулого року, і потім вже розмістити ті рослини, які до цього на цьому кусочку у вас не вирощувались. Чому? Тому що деякі рослини не можуть рости на тому ж самому місці. І взагалі необхідно враховувати такий термін агрономічний, як сівозміна. Навіть на невеличкій ділянці її необхідно проводити, тому що в ґрунті накопичуються збудники захворювань і спостерігається таке явище, як ґрунтовтома. Тобто урожайність кожним роком, якщо ви на одному і тому самому місці будете вирощувати помідори, вона буде зменшуватись. Угу. Які, може, культури точно не варто садити на тому ж самому місці? Тому що я знаю, що картоплю в нас засадять весь город кожного року одне й те ж саме. Ні, картоплю в нас висаджують кожного року, але завжди змінюють місце. Якщо в цьому році на цій частині городу картопля, то в наступному році вона буде на іншому, а там гарбузи посадять або цибулю. Тому, наприклад, є таке явище, як алелопатія. Це таке наукове явище. Це взаємовідносини між рослинами, коли вони або дружать, або не дружать, угу, між собою. І це також необхідно враховувати, навіть якщо ви поряд висаджуєте або висіваєте якісь культури, це враховується. Наприклад, що біля чого не можна садити? Ну, мабуть, краще знати, що біля чого можна садити. Наприклад, огірки можна висівати біля помідор. А цибулю, в принципі, будь-де можна висаджувати, але не можна садити або сіяти цибулю біля чесника, тому що це близькі родичі, в них спільні захворювання. Я знаю, що багато хто вже на своїх городах повисаджували картоплю. Чи не рано це? Ну, в принципі, для півдня України це не рано, це нормально. І тим більше, що для півдня України рекомендуються сорти ранні або суперранні. Це пов'язано з біологією картоплі. Вона походить із Чилі. Там більш прохолодна і оптимальна температура для розвитку картоплі – це 23-25 градусів. У нас температура набагато більша інколи буває, влітку особливо. І тому якраз ранні і суперранні сорти, вони встигають визріти і зав'язати бульби. А є якісь культури, які навпаки потрібно от саме зараз висівати, тому що потім буде пізно вже? Для півдня України таких культур, мабуть, і немає. Універсальна у нас земля, так? У нас клімат такий універсальний, тим більше, що у нас скоро взагалі ми будемо вирощувати тропічні види, я так думаю, років через 20, мабуть, точно. А зараз для того, щоб отримати урожай десь на 10 днів раніше, ну,
доцільно вирощувати. Є певні методики, наприклад, деякі культури не можна пересаджувати в звичайному вигляді, як ми, наприклад, розсаду помідор купляємо. А от гарбузи, огірки і кавуни навіть, і дині можна вирощувати розсадою, але висаджувати їх у спеціальні... Теплички, так? Ні, не теплички, а в такі стаканчики, які будуть потім розчинятись, торф'яні стаканчики або торф'яні таблетки. Не все так просто, да? І хотілося б запитати, що давайте так підсумуємо. 5 правил для того, щоб отримати якомога багатший урожай. Спланувати, які види будете, які культури будете висівати, спланувати, де ви їх будете висівати, спланувати, що будете розсадою вирощувати, а що відразу в ґрунт висівати, і любити. І, мабуть, поливати. Ну, поливати це вже само потім. Само собою, так. Звичайно. Ну що, дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за корисну інформацію. І ну, все ж таки, мабуть, наостанок хотіли би і для себе, і для глядачів запитати, чи є якісь культури, які можна посадити двічі на рік, щоб отримати подвійний врожай? В принципі, все. І буряки, і моркву, і цибулю, і картоплю у нас можна вирощувати двічі на рік. І отримати навесні і восени урожай. Тобто можна і зараз висадити, так, да. І потім уже зібрати урожай і ще раз посадити. І огірки навіть 3 рази можна сіяти. Це дуже, дуже вам дякую за таку корисну інформацію, хоча часу у нас не так багато, так, але ми встигли все про все розповісти. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Віра Миколайчук, агроном і кандидатка біологічних наук. Дуже вам дякую.